Одне з перших рішень від початку війни керівництва Одеського національного медичного університету – започаткувати проведення тренінгів з тактичної медицини. Першими слухачами були викладачі і студенти університету, члени гуртка при кафедрі симуляційних медичних технологій. Всі вони склали іспит сертифікованого інструктора. Відтоді вже більш ніж 4 тисячі курсантів отримали знання та необхідні навички з надання першої домедичної допомоги в надзвичайних ситуаціях. Більшість таких поранень пов'язано з масивною кровотечею. По-перше, щоб люди знали, як відрізнити масивну кровотечу від просто кровотечі, тому що може бути там велике поранення, але без ознак критичної кровотечі вона не буде загрожувати життю, щоб люди могли відрізнити, коли потрібно і кому потрібно надавати в першу чергу цю допомогу. Потім це може бути пов'язано з порушенням прохідності верхніх дихальних шляхів, да, це респіраторні проблеми, з порушеннями вже з пораненнями грудної клітини, з виникненням пневмотораксів і так далі. Але основне – це боротьба з масивними кровотечами. Курсанти перш за все мають запам'ятати, які медичні засоби потрібні для надання допомоги. Це давляча пов'язка, турнікет, гемостатична пов'язка. Турнікет – найкращий спосіб зупинити масивну кровотечу, тож курсанти вчать швидко і спритно накладати турнікет без помилок. А це вже половина діла з порятунку пораненої людини. Також всі повинні знати, як використовувати підручні предмети для зупинки кровотечі, якщо раптом немає спеціального турнікету. Під час курсу вчать тампонування рани, накладати давлячі пов'язки, знати, які рани можна, а які категорично не можна тампонувати, які ознаки травматичного шоку і що потрібно робити при опіках та інших пораненнях. А на тренінгах ми вивчаємо тактику дії під вогнем, а саме накладання турнікетів при масивних кровотечах. Також ми вивчаємо першу допомогу саме під вогнем. Це за алгоритмами Марч, до яких входить М – це масивна кровотеча, А – це дихання, R – це прохідність дихальних шляхів, C – це circulation або кровообіг, та H – хайпотермія або гіпотермія. Як з нею боротися? Для мене стати частиною цього курсу – це велика честь і велика радість, тому що я можу хоч щось зробити в даній ситуації, це мій маленький внесок. Коли я проходив тренінг, я нічого не знав, що я зараз знаю. Я володів всіма навиками, мене навчили мої викладачі з нашого Одеського національного медичного університету, і мене пригласили теж викладати цей тренінг. Ми пройшли з викладачами дуже щільну таку працю, і все вийшло, і я зміг стати інструктором. На жаль, події останніх днів дуже наглядно показують, що володіти знаннями та мати досвід для надання екстреної домедичної допомоги повинні всі мешканці країни. Адже розрив ракети чи удар дрону може статися в будь-який момент. І наше завдання – не розгубитися та дуже швидко і вірно надати допомогу, щоб врятувати життя.